Ой, добрый день. А вы что тут стоите? А что, не застоите? Нет, 203 маршрут, это же не звідси, наче. А вы чего куда сидите? А вы чего тут? А мы журналисты. Ну. Ну. А что вы тут стоите? Ну, правда. А что, где? Югок, это что? Уже если журналисты нельзя стоять? Не, ну просто эта маршрутка тут никогда не стоит. Откуда вы знаете? Потому что я сама из этого района, у меня тут батьки живут. З Югока. У меня здесь родители живут, вы, пожалуйста, со мной так не разговаривайте. Это во-первых, а во-вторых, ну правда, ну а чему вы тут? Я могу ехать там стать. Ну вы же саме тут стоите перед виборчою дільницею. Я могу там стать. Не, а чому сам? Не, ну просто вы не цей маршрут. Я вообще не на маршруте. А чому вы не на маршруте тут стоите? Я сюда выходной. А это его маршрут. А покажите ваш маршрутный лист. Зачем? Ну, тобто ви вихідний, ви як? Ви приватний підприємець. Від якої ви компанії? Ще «Сівертранс». «Сівертранс», тобто від компанії «Сівертранс». Цю машину ви орендуєте, правильно? Ні, не орендую. Це ваша особиста машина? Так. А покажіть тоді документи, будь ласка. Послухайте, жінка, я ж не з вами спілкуюся. А їдьте туди. А ви хто? Можете представитися? Я, його жена. А чому ви? А ви з цього району? Звісно. Ви з Югока? Конечно. А де ви живете, на якій вулиці? Вам адрес говорить? Так. Я не хочу. Це моє право. І ви не маєте права ко мені підходити. Ну ви розумієте, що якщо ви, наприклад... Розумію. Ідіть. А що ви сказали? А чого ви мене посилаєте? Ну ви не прав... Я говорю, ідіть, закривайте двері, ідіть. Це ж машина не ваша. Ми поїдемо там в сторону. Хорошо. Це маршрутка 203, вона... Я просто поясню, що цей маршрут, в принципі, тут ніколи не їздить. І взагалі, як зараз поясню, чому така от невипадковість того, що вона тут стоїть? Тому що свого часу Інгулецький міськвиконком, зараз він, давай покажемо за ялиночками, зробив таку постанову, що центральними вулицями Південно-Гірничого району Югок, як він називається, не мають їздити маршрутки взагалі. Ну, ми коли сюди їхали, ми об'їжджали цей район, тому що тут заборонено їздити маршрутком. Тому його поява, в принципі, на цих вулицях, вона вже трошечки вибивається із загальних норм,